На календарі 8 серпня, субота. Сонце зійшло о 5 годині 39 хвилин, захід о 20 годині 14 хвилин. Тривалість дня 14 годин 35 хвилин. Місяць у близнюках, йде 24-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Аполінарій, Трохим. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, у серпні хліборобові три роботи – косити, орати і сіяти. В народі примічали, якщо в тиху погоду шумить ліс, то перед грозою. Якщо вітер вдень дме з річки на берег, а ввечері з берега на річку, то чекай хорошої погоди. А ось якою буде погода 8 серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде ясна спекотна погода. Вітер західний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 766 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 26%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 25 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 25-31 градуси вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 19 до 24 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-32 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 37 градусів тепла була зафіксована у 1963 році, а мінімальна – 12 градусів тепла у 1969 році. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 8 серпня? Овни. Сприятливий день для нових зустрічей і знайомств. Очікується прогрес у справах, пов'язаних з комерційною діяльністю та пошуками нових джерел заробітку. Життєвий потенціал знаходиться на високому рівні. Тельці. Напружений день, пов'язаний з духовним очищенням та пізнанням моральних законів. Якщо сьогодні ви захочете зробити покупку, то не зволікайте, так як вона виявиться вдалою. Слід активно шукати нові джерела заробітку. Близнюки. Ймовірно, досягнення успіху в різних ділових операціях. Вони будуть не дуже складними, але зате і не слід очікувати великого прибутку. Можливо, сьогодні вам можуть зробити вигідну ділову пропозицію, від якої не слід відмовлятися. Раки. Можливий несподіваний поворот подій не на вашу користь. Постарайтеся, незважаючи ні на що, володіти собою і не приймати поспішних, необдуманих рішень. Ймовірно, вам доведеться докласти деяких зусиль, відстоюючи стабільність свого становища. Леви. День проходить під знаком душевної рівноваги і переходу на нове коло розвитку. Життєвий потенціал на високому рівні. Розраховуйте на друзів і впливових покровителів. Вміння переконувати союзників у своїй правоті приведе до успіху. Діви. Цей день нових зустрічей і знайомств. Очікується прогрес у справах, пов'язаних з навчанням та пошуками нових джерел заробітку. Сприятливі знайомства, відвідування нових місць та подорожі. Увечері не виключена сварка з ким-небудь з близьких родичів. Терези. Несприятливий день. У сфері професійної діяльності вірогідні помилки та прорахунки. Постарайтеся в цей день утриматися від усього, що може завдати шкоду організму. Скорпіони. День відзначений оновленням почуттів, початком нових справ. Можливо, що смуга невдач закінчиться. Ви захочете внести зміни у своє життя. Може статися так, що нові пропозиції зроблять покровителі, а друзі підтримують вас. Стрільці. Ймовірно, сьогодні вам можуть зробити вигідну ділову пропозицію, від якої не слід відмовлятися. Не виключено отримання прибутку. Зірки не рекомендують поки шукати нову сферу діяльності або змінювати партнера. Однак не залишайте без уваги будь-які пропозиції. Козероги. Ймовірно, перед вами відкриються широкі можливості для активності в сфері професійної діяльності або зростання в кар'єрі, творчості та самовираження. Прекрасний день для любові і романтичних пригод. Водолії. День не дуже вдалий для любовних відносин, так як ймовірні різкі зміни настрою та головні болі. Зірки радять з обережністю ставитися до нових знайомств. У другій половині дня ви можете отримати підбадьорюючу звістку або вигідне замовлення. Риби. Сьогодні сприятливі звернення у вищій інстанції. Не виключена підтримка і заступництво впливових осіб або старших родичів. Можуть бути задоволені прохання про фінансову допомогу. Постарайтеся в цей день утриматися від усього, що може завдати шкоду організму, особливо від спиртних напоїв. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!